Зона відпочинку, спортивний майданчик, територія для різноманітних ігор. Все це зараз народжується на Січеславській набережній, поблизу готелю «Парус». В січні засміченою раніше територією вирішили зайнятися небайдужі дніпряни. Сергій – один з ініціаторів прибирання. Каже, сумно було дивитися на це місце раніше, але потенціал у створенні громадського простору він відчував. Ідея така, щоб привлечь людей, які живуть тут, і створити таку, так сказати, local community. Якщо люди сюди потягнуть, тянутся и будут вот привносить что-то свое, тогда это место будет жить. То есть и оно даже не потребует каких-то либо финансовых вливаний, либо поддержек. 11 років Сергій прожив в Америці. Той час відкладав кошти, і тепер частину з них витрачає на благоустрій цієї території. Я познайомився з ребятами, которые бездомные. Вот они здесь были, попросили сигарету, на что я им ответил: у меня нет сигарет, но можете заработать. Вот. И с 8 марта практически каждый день я плачу им по 200 гривен и готовлю по 2 пакета еды. Вот. И это их устраивает. И так сказать, как они рассказывали, то есть это очень сильно изменило их жизнь. Валентина допомагає тут майже щодня. Сьогодні прибирає бур'яни поміж плитами. Каже, відчуває важливість своєї роботи. Тут дуже змінилося, ходять люди, фотографуються, з дітьми ходять, грають. Раніше такого не було. Це місце, я знаю, що обходили стороною. Облаштуванням прибережної зони займається і Сергій Живков. Розповідає, у них із Сергієм відрізняється бачення майбутнього цієї території. Проте він все одно збирається втілювати тут власні проекти. Я роблю для себе, для друзів, для сусідів. І нічого, нічого личного, тільки ідеї, тільки наповнення. Респект вот ребятам, которые вот реально все убирают. Мы хотим провести фестиваль живописи, там художников. Я хочу провести рэп-баттл. Богдан захоплюється екстремальними видами спорту. Пристосованих для цього місць, за його враженням, у Дніпрі бракує. Але вже місяць він займається ходінням по канату. Відтоді, як майданчик для цього з'явився на набережній. Хорошо розвиває баланс і укріпляє організм. То есть там растяжку можна тренувати дуже добре. Дніпрянка Єлизавета теж припускає, що місцина може стати простором для тренувань, розвитку та відпочинку. Навіть дивитися сюди було страшно, тому що ти не розумієш, що тут відбувається. А тепер, коли ми тут обнаружили внезапно недавно, що тут все чистенько, прозрачненько і не страшненько, подошли, і тут сидить молодий чоловік, рисує класики, ми вирішили розібратися, хто ж це таке, що він тут робить. Взагалі думали, що це город, але виявилося, що це не город, що це просто ініціатива чоловіка, якому захотілося тут щось благоустроїти. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.